Він вчився краще, ніж я, тому що точні науки йому давались легко. Якось він багато читав. Але були нюанси в поведінці, бо він був дуже активним, дуже активним. На перервах от іду я, біжить Ваня, і за ним весь клас. От весь клас, дівчатка в фартушках з бантиками, все одно всі біжуть за Ваню, куди Ваня сказав, туди всі побігли. Таке було. Ну, якось так смішно, бо я його, як от у Петрика П'яточкіна, вилавлювала серед його друзів, не могла знайти, бо він такий маленький був, шебутний, він низького росту був і в підтяжках завжди ходив. Я ходила в цей час на фортепіано в музичну студію, і він ходив зі мною. Ну, я вже так десь 3-4 клас, а він перший-другий. Коротше, він повчився тільки пару років, потім сказав, що трошечки це нуднувато, йому не цікаво. І він не закінчив. Музичну студію закінчила тільки я. Але фортепіано стояло у нас в куті, і він завжди на ньому грав. І навіть більше, ніж я. Він приходив, він підбирав мелодії. І оце таке, знаєте, було так цікаво. Думаю, ну мені треба 3-4 години, щоб розігратися там на гамах. А Ваня якось так прийшов, раз-два зіграв, і вже за 2 хвилини в нього все вийшло. Я на літо приїжджала з дітками до нього завжди, з бабусею, тому що там великий будинок і сад, великий город, він завжди запрошував. Там було комфортно, з ним дуже, знаєте, він такий легкий-легкий в спілкуванні, в битовому сенсі взагалі з ним дуже легко, він такий. І якщо там закривали ми там овочі, фрукти, там компоти, він завжди поруч допомагає, якось так не надо 10 разів просити, він підійшов, все зробив. Він же поступив в технологічний технікум на кулінара. І в нього це так вийшло непогано, він дуже смачно. До речі, борщ класно навчив готувати мене він. Що здивувало, коли ми його з морга забирали, і в нього вервиця була біленька, оцей хрестик. Був шок в мене, бо Ваня не хрещений був. А на Майдані вже він, я думаю, прийняв це все на себе, бо він казав, що тут священники є, ми ходимо в палатки до них. Думаю, раз така вже ситуація, що там не дуже весело, звісно. Страшно, воно страшно реально.